Вітаю, друзі! Ми й далі подорожуємо країною мови. На часі повторення матеріалу про іменники, що називають істот та неістот. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Спершу згадаймо, що іменник – це самостійна частина мови, що означає предметність та відповідає на питання «хто» і «що». Іменники можна поділити на назви істот і назви неістот. До назв істот належать іменники, що відповідають на питання «хто». Назви неістот – це іменники, які відповідають на питання «що». Розберім приклади іменників назв істот. Назви осіб та родичів. Дівчинка. Мати. Син. Імена, прізвища й по батькові. Олег Васильович Марченко. Назви професій. Лікар. Учитель. Інженер. Назви героїв казок. Попелюшка. Рапунцель. Русалонька. Назви тварин. Сова. Метелик. Акула. Заєць. Назви фантастичних істот. Вампір. Привид. Дракон. Дослідім також приклади іменників назв неістот. Назви рослин, квіток і плодів. Дерево. Волошки. Яблуко. Назви природних явищ. Дощ. Гроза. Тайфун. Назва об'єктів неживої природи. Камінь. Струмок. Хмари. Назви конкретних предметів. Крісло. Капелюх. Автівка. Назви ознак, емоцій чи дій. Прозорість. Радість. Ігри. Але треба пам'ятати, що значення істот і неістот у граматиці відрізняється від поняття живого і неживого в природі. Назви сукупності живих істот, людей, тварин та назви мікроорганізмів відповідають на питання «що» і належать до неістот. Наприклад, збірні назви людей, тварин чи птахів, як-от гурт, зграя, рій, та назви мікроорганізмів, як-от вірус, бактерія, відносять до неістот. Водночас граматично до істот належать назви фантастичних створінь, які або не є живими, або не існують у природі. Привид, наприклад, чи зомбі. Бррр. Та щоб не закінчувати урок на моторошній ноті, скажу вам ще, друзі, що назви іграшкових виробів, які наділяються людськими рисами і набули особистості, залежно від значення в тексті, можуть належати й до істот, і до неістот. Наприклад, лялька.
Ну, тепер уже точно все на сьогодні. Обов'язково потренуйтеся самостійно розрізняти назви істот і неістот. Це може стати напрочуд цікавою грою. А я чекатиму вас на наступному уроці. До зустрічі!